день. Добрий день. Як мене чуєте? Непогано, непогано. Нарешті ми з тобою справилися з цим зв'язком і можемо поспілкуватися. Так, я зараз знаходжусь в Карпатах. Мені було дуже цікаво зробити цей подкаст з цієї землі, з цього місця, з Яремчі. Так як ми з тобою вирішили спробувати записати його українською мовою. Так, так, так. От... Тому, я думаю, варто зробити невеличкий дисклеймер, що ти вчишся. Тільки почав свій шлях на вивченні української мови. А я вважаю, що в мене проблем з мовою немає, але я практикуюсь також мало, тому нехай всі нас пробачать за наші проблеми з вимовленням. Мені здається, це буде дуже смішно, але гарно. Мене ну, тут слухай. Лають собаки, поють, співають півні, гуцули роблять свою справу, косять траву. Та... То ти зараз на вулиці знаходишся, я правильно зрозумів? Біля дерева. Так, я зараз знаходжусь на вулиці, а но я сиджу в машині з відкритими вікнами. Так, як якщо я сяду на травичку, то гуцули мене не поймуть. Вони просто будуть зупинатися і бачите на мене щось робить цей москаль з купою мікрофонів, якісь навушників та прочих. Ще термос з чайком з собою. От. О, то, ти, то в тебе ще чайок зараз з собою, правильно? Так. Так, повний комплект. Я собі кави заварив. Я львівської кави. З пуєрчиком не розстаюся ніде. Зараз він також зі мною приймає добру участь в записі цього шедевру. Як там гуцули? Вони поважають там чай, чи вони більш по каві, чи вони по самогону? А, вони більш по роботі. Це дуже трудолюбивий народ. А вони з утра до вечора роблять. І як це зараз? Зараз не обращають увагу, як це. Не звертають увагу? Так, не звертають увагу на те, що я там щось п'ю. Тобто, ага, що п'є щось цей москаль, та хай п'є. Це, ну, ваші мімо, як би. От. Ну, вони там з тебе трохи поугорали вже? Та ні. Тут... мене... Кажеться. Здається. Мені здається, чи якщо я робив би це десь в середній частині країни, там би поугарали. А тут така помісь мови різних наречій. Я розмовляю тут на дичайшому суржику. І ніхто не звертає увагу зовсім. Все, так, я згадую, коли я був Мукачевим. Понімають, як би, от. Розуміють. Я коли був Мукачевим, я так здивувався, на якій мові вони розмовляють. В них навіть не українська, ну, тобто української в їх діалекті дуже мало. В них помість угорської... чомусь з російською.
Так, І так. українською дуже мало. Причому я коли був у Мукачево і гуляв по там центральна вуличка, їх там дві, якщо не помиляюся, то я коло себе чув більше російської мови, ніж української. Але ця російська також була не кристальна якась там російська, а купа якихось венгерських незрозумілих слів. Ну, коротше, дуже дивно було. Я так здивувався, що Закарпаття настільки відрізняється від Прикарпаття. А що гуцули витворяють з мовою, я взагалі боюся. В Мукачево вони ж собі звуть русінами, Ага. і російська мова там, її дуже багато, але в неї свій акцент, вона не така, як москальська мова, вона дуже різниця. Відрізняється від москальської. Там більш тягучий слог якийсь. А тут мені здається, що не кожен гуцул понімає гуцула. Розкажи взагалі, де ви зараз, ну, ти в Яремчі знаходишся, зараз і ви так. знімаєте житло у гуцулів, чи ви живете коло них, чи як там у вас це все ми виглядає? Ми знімаємо житло у гуцулів на їх території, біля їх будиночку. Вони займаються розведенням форелі. Чим-чим-чим? Форель. Рибка така. А, розводять рибу? Рибу так, розводять. Розводять рибу. І у них є, ну, як, власний бізнес. Зараз скажу. Риболовля посеред Карпат. Так сайт називається. І можна загуглити і попасть от прям риболовля посеред Карпат, прямо на їх сайт. Вони з сім'єю працюють. Михайло розводить рибу. Марійка готовить їжу для гостів. І Уляна, донька, допомагає обслуговувати клієнтів, готувати їжу. Ну, в них там сімейний посуд, підряд. Так, зовсім без відпочинку. З утра до самого вечора. І вони дуже популярні в цьому місті. І постійно багато клієнтів. Тут ловлять рибу. То, що ти спіймав, тебе готують. Тебе готують. Ага, я... прикольно. Плюс меню. І дуже смачно. І все готується із-под ножа. Тобто немає ніяких заготівок для приготовлення їжі, а все як вдома. Вот, мені... А ти як до рибалки? А? Не, як ти до рибалки відносишся? Не було бажання там трохи влитися в цю? Ну, ми один раз порибачили тут, і хватить. Ну, і що ти злапав? Є чим похвалитися? Ні, жінка спіймала пару форелік, ми їх з'їли. І все. Ага. Ну, за це ж треба платити. Та, я розумію. І як би ми, ну, не такі фанати там, цієї риби, щоб постійно тут рибачити. Тобто, як я зрозумів, ви з Миколаєва приїхали в Яремче і звідти вже кудись виїжджали, правильно? Так, ну... Дивись, я в це літо порахував, що був у Карпатах
23 дні. Слухай, непогано. Це три виїзди. І перший виїзд, який ми робили з жінкою, 10 днів по Карпатам, да, Закарпаттю, ми зупинялися тут. Знайшли через Google, прийшли якраз ловити рибу, повечеріти тут. І нам дуже сподобались самі хазяїва, господар Михайло, дуже добрейший, гарний чоловік. І він нам показав, що в нього можна зупинитися, є окремий будинок для прийому гостей. І на обратному шляху додому в цю поїздку ми тут вже зупинялися на 2 доби. Угу. І нам так сподобалося, що ми вирішили зробити окрему повноцінну поїздку. І, ну, іменно в це... От сюди, к Михайлу, в гості. Так. Прикольно. Що, донька погодилася з вами їхати? Так. Тут прикольно те, що в нашому будиночку дві кімнати, одна із котрих доньки, інша наша жінка. О, то ваше розділення, це прикольно. Так, і сусідів немає ніяких. Тому дуже кайфово. І ми відразу зняли його на тиждень. І, як це сказати, через день ми виїжджаємо кудись недалеко, катаємося по Карпатах, по цікавим містам, секонд-хендам, барахолкам. Блін, секонд-хенди, в них, знаєш, як вони в них називаються? Ну, секонд-хенд або гуртовня. Я з дитинства пам'ятаю, що в них таке слово є, гуртовня. Файне дранте. Файне дрантя, та. Так. Оказалось, що дранте – це не оборваний одяг, а дранте – по-гуцульськи одяг. А, так? Ну, я завжди вживав слово дрантя, це ніби як мотлох, просто мотлох. Знаєш, не обов'язково, що воно має бути якесь там порване чи ще щось. Просто, типа, нікому не потрібний мотлох. Угу. Оце є дрантя. Ну, от. Ну, прикольно, що у гуцулів так. Я не знав. Бачиш? Ти, ми покаталися от, на косівський риночок знову заїхали. Завтра по дорозі додому знову поїдемо на косівський ринок. Дуже гарне місце. Там стільки всього. Доньки не сподобалося, тому що дуже багато людей. Вона зараз переживає свій період мізантропа, соціопата. І там стільки всього, но вона, ну, ніяк не бажає гуляти там, копатися в цих конверсах. От, тільки тато шариться там, венси нюхає. Коротше, ти вриваєшся. Ну, блін. Я вчора був в Івано-Франківську, загуглив секонд-хенди Івано-Франківську. Вся мапа міста
завалена цими секонд-хендами. Мені хватило на 34, і я жінці сказав, що якщо так буде далі, то ми не побачимо цей Івано-Франківськ, і тупо від нас буде шманіти цими ношеними тряпками. І, ну, і не дуже гарно провести свій відпочинок от, копанням в цих шматках, речах. Оно з одного боку гарно, це дуже дешево, багато всього. А з іншого боку, то, бля, от я дивлюся, о, Лакоста, там, о, там, щось ще, там, Кархат, там, Венс, футболка якась цікава. А потім думаю, блядь, вся шафа вдома забита цими футболцями. І я не знаю, куди їх вже засовувати. І... Ну, враховуючи, що ти ще і свастона, в тебе, певно, там тонне. Так і думаєш, блядь, життя іде, а нахуй мені ці футболки? Ну, тут, знаєш, тут же азарт такий, бо на Західній Україні я сам в шоці. Я коли приїжджаю, мене, якщо я приїжджаю на якийсь такий достатній час, то батьки мене вивозять до Стрия, там таке містечко під Львовом є, просто, типа, на секонд-хендський шопінг. Бо в Харкові шопінг по секонд-хендам був крутий, коли я ще був студентом. А зараз всі, типа, хто тримають ці секунди, то вони вже, типа, роблять з цього прям бізнес. Ага. Це вже стоки, це вже якісь бутіки вінтажного одягу, всі розуміються вже в брендах, там більш крутий бренд, зразу його відвішують, дорожче ставлять, чи ще щось. На Західній Україні, певно, це ще завдяки тому, що коло там близько границя, і вони возять оцю гуманітарну допомогу безкоштовно, а потім контрабасом якось по секундам її розподіляють. То я просто буваю в шоці, які я там бренди знаходив за такі копійки, ну, типу, які в Харкові вже повісили за пару сотень. Тобто так, я купляю футболку там за 30 гривень, наприклад, а в Харкові її вже продали за 300 гривень. Так. І я просто в азарт починаю входити. І там є така вуличка в Стрию, що ти, от мене батько висаджує коло одного секонд-хенда, і там один, два, три, чотири. Коротше, десь 8 секонд-хендів, просто так ти йдеш по вуличці. І в кожного свій день завозу, тобто, щоб вони не конкурувати між собою, роблять у кожного там привіз в різний день. Я ще не здивуюсь, якщо там один власник. І ти просто йдеш там, в одному одна ціна, в другому інша ціна, в другому дорожче, але більше всього висить, в другому вже розкупили. І просто ти на виході, ну сам же, ну не розумієш як, вже з кульками. Тебе вже, ти просто вже накупив всякої херні, бо дешево, і в тебе цей азарт, тебе вже очі горять, ти такий, так, а що я ще найду? І при цьому, враховуючи наш стиль одягу, ну, типу, що ми любимо всякі там чорні шмотки, всякі там неформальні, на Західній Україні таке менш купляють. І навіть якщо ти заходиш в секунд, і там вже якийсь останній день, то ти можеш знайти там, ну, грубо кажучи, якийсь там прикольну якусь футболку з бафометом чи свастоном, типу, просто по приколу зроблені. Вони будуть висіти в гарної якості. Причому це може бути мерч якогось там Нергала там, чи Black Metal групи, чи ще щось. Тобто це буде якась мерчова прикольна штука, просто там всі набожні і таке не купляють. Так. Ну, тут багато молоді, яка, ну, видно, що вийшли на охоту. На полювання. На полювання, так. Тому що прям вже видно, що глаз набіт на бірочки. Там нормально так чешуть. Я колись такий самий був. Я коли був студентом, в мене вже був розклад там в неділю. Представляєш, от
я зараз, щоб я зараз встав пів восьма, щоб піти на відкриття секонд-хенду, щоб першим стигнути на привіз, та зараз це вже щось неймовірне. А раніше перші 4 курси я просто кожну неділю, опа, встав, пішов, там один, другий. У мене вже був, знаєш, розклад, куди я йду. Я все обходив, вже і в 12-й годині в мене вже кульки там зі шмотом. От. Я раніше тільки так і одягався, і при цьому в мене був і Levi's, і Lacoste, і Ralph Lauren, і всі ці модні шмотки. Я ще й себе вдівав, і брата молодшого. Ну, якщо я був би тут один, може, я і погуляв би по цим секонд-хендам. Та я думаю, в тебе пріоритеті все-таки інші пріоритети. Так. Треба ж я... більше вражень. Мені подобаються секонди, де не тільки речі, а ну, не тільки одяг, а де є якась барахолка, там цікавий посуд, якісь картини, піднос, як піднос, ні? Як піднос, поднос. Чи, ну, якась щось антикваріат якийсь, от таке. І я знаходив пару таких секондів. Там мені подобається щось, я даже приобрел, придбав. Ну, прикольно, що ти щось прикупив. Ну, в мене є такі речі також вдома. А, також я ж... Мене... Ага. Ну, елементи інтер'єру я маю на так, увазі, якісь такі, так, щось так. Я купляв. Ну, в мене ж от чайна лавка, в мене там своя атмосфера, і я люблю туди щось цікаве приводити, там ставити на полці. Ну, от якісь гарні там вази чи там кувшинчики, там щось таке. Подстаканники. Ну, я думаю, такі реально знайти там косівська всякі якісь. Кераміка. Ну, от щось таке. Ну, вже є якийсь цікавий посуд у мене з собою. Поїде до Миколаєва. Ну, клас. Завтра ще щось куплю. І завтра вже їдемо додому. Та скільки то ти рахуєш, майже один місяць, ну, трохи менше, провів в Карпатах. В тебе, можна сказати, літо вдалося? Так. Ну, це... Як сказати, була мета, щоб провести літо в Карпатах, щоб всі гроші, які можна потратити на якусь хуйню, пішли на рахунок сплати відпочинку. Ех, трохи заздрю тобі. Це я вже я... думаю... Это все постковідна херь, коли ти по-іншому бачиш на своє життя. Угу. Що треба відпочивати, треба не відпочивати в ліжку, а відпочивати бачучи звіт якось, так, вивчати мову, знайомитися з культурою цієї країни, цього краю,
історій, знайомитися з цікавими, гарними людьми, талантовитими, майстерами якісь, якимись. Це ж дуже цікаво, цікаво. Ну, ти ще обрав такі достатньо, як, знаєш, як то, важкий край для, саме для вивчення мови, бо там стільки всього намішано, що піди розбери, треба це вчити чи ні. Та, ну, головне навчитися спілкуватися легко і думати українською, а останнє інше, воно буде простіше. Вже під строїти і під якийсь діалект, я не думаю, що буде дуже складно. Зараз головне навчитися думати українською. І розумію тебе. Чим більше ти знаходишся в мовному оточенні, тим простіше тобі почати думати українською мовою. Я скажу так. А як твоя донька, як твоя донька взагалі? Вона в школі вивчала українську мову? Їй легше дається це все? Моя донька зараз общається буковками в телефоні. Їй нічого не цікаво. Вона не горить тим, чим горю зараз я. Вона приїхала, в неї є окрема кімната, де вона може валятися, спілкуватися з подругами по інтернету, і вона дуже задоволена цими факторами. Коротше, вона задоволена, що є Wi-Fi. Вона задоволена, що вона відпочиває в своїй кімнаті, на свіжому повітрі. Тут же гарне повітря, тут гарна атмосфера. І їй кайф. Вона дуже любить сидіти вдома, щось малювати, смотрити якісь серіали. Вона дико горить по якимось ужастикам. Зараз вона підсіла на South Park. Оце правильний вибір. Так, і кожен вечір ми всі родиною бачимо South Park. Клас. Оце я розумію. Я обожнюю South Park. З перекладом, де хуй за хуй нахуй, їбані євреї і так далі. Ну, скільки їй вже? 13, ти казав, чи скільки? 12 років. Вже трохи бунтівний вік вже почався, та? Так, да. Пусть. Ти ще казав, що вона анімешниця, та? Ну, поки що, да. Я не завжди встигаю прослідити, колись міняються інтереси. Тому що дуже швидко все це відбувається в цьому возрості. А ти сам як? Ну, то South Park ви разом дивитеся. Не пробував аніме подивитися? Ні. Мені жалко часу. Ага. Я щось смотрю, частіше з жінкою і якісь мабуть серіали. Ну, ні ужастики, ні аніме, а щось, але життєве, але приключенське. А як? Я зрозумів. Пригоди, да? Пригоди.
От, Та, пригоди якісь. читаю я, ну, аудіокніжки, це зараз Джек Лондон, а в мене щось от в тому напрямку зараз цікавить. Я не знаю, чи читав ти, я тобі можу порадити. Мені моя улюблена книга у Джека Лондона «Смок Білью» називається. Про пацана, який поїхав золото шукати. Ну, там я так понимаю, що багато розказів про те, як шукають золото. Ну та, звичайно. Просто, знаєш, от в І про мене було собак, якесь таке. про волків, вовків, Та-та-та. про морських вовків. Знаєш, в мене було якесь таке, ну не то що виховання, в мене була дуже, знаєш, як у всіх радянських сімей, тобто я то вже ну, майже не, ну, не застав, ну я не пам'ятаю Радянський той, Союз, але як у будь-якій радянській родині була велика бібліотека книжок. І в мене купа книжок було як вдома, ну у батьків, так і у бабусь та дідусів дуже багато книжок, які нікому не потрібні, вже складені десь. Я приїжджав коли на літо до них, я ліз туди і знаходив все, що мені погано лежало, я забирав і читав. І в мене було якесь таке класичне дитинство, що я читав Джека Лондона, Майна Ріда, О Генрі, там вождь краснокожих, я правильно пам'ятаю книжку. Там в мене повна підбірка була всі книжки Джека Лондона, Граф Монте-Крісто Дюма був, Три мушкетери. От все, що в дитинстві мав прочитати якийсь пацан про пригоди, про індійців, про якесь таке. От я все то читав. Круто. От я це було в дитинстві там. І я навіть дуже, ну, вдячний сам собі, що я це прочитав тоді, бо зараз, можливо, я би не звернув увагу на це. Ну, а в Але мене знаєш, ми. щось от в дитинстві якісь книжки, які мені дуже подобалися, тоді це були какие-то Макаренко, педагогическая поэма, «Флаги на башнях», якийсь там Каверин, «Два капитана», щось. Чому-то вот ці книжки дуже запам'ятав. От, а дальнішим вже якісь фентезі, О, Толкін і все, фентезі, ой, так. фентезі. Ага. Фентезі зі мною до сих пір. Я не знаю. Може, це якісь елементи ескейпізму чи що. Я обожнюю фентезі. Я в дитинстві обожнював, коли вчився в університеті, обожнював і зараз обожнюю. Я зараз читаю на телефоні, є такий письменник Джо Аберкромбі. Вважається, типа. Зараз одним із таких лідерів так званого темного фентезі. От, є ж ці «Гри престолів» Мартіна, так? От, я «Гру престолів» не читав, і серіал якось. Ну, він такий розхайплений був, що я подивився перший сезон, і якось мені не пішло далі. От, то я, певно, один із небагатьох, який не дивився «Гру Я престолів» теж не повністю. дивився. От. І мені якось не з'явилось бажання читати книжки. І потім мені хтось порадив, каже: та типа в сраку того Мартіна, він типа попсовий. Почитай краще Джо Аберкромбі, от там, типа, справжнє темне фентезі, інтриги, і головні герої вмирають там, знаєш, але не так попсово, що не в кожній там книжці всі вмирають. І я почав читати, і просто кайф. Ну, такий світ. Створений, класний. Ну, коротше, я не буду там нічого спойлерити, я зараз на другій книжці вже дочитую. І знаєш, от я себе зловив на цьому почутті підлітковому, що мені прям хочеться читати. Тобто я останнім часом дуже мало читав. І ну, мені було, навіть мені, може, і хотілося, але мені було важко цей крок зробити, заставити себе відкрити книжку чи відкрити навіть на телефоні її. Просто от цей крок зробити, типу, давай відкрий і почни читати. От чомусь він був самий важкий. От. А не І потім мені. засинаєш, коли книжку відкриваєш? Ну, якщо під вечором можу, якщо це паперова книжка, мене починає робити.
Ну, тут проблема в тому, що ти виділяєш собі вільний час, коли після роботи зазвичай прийшов додому і такий: ну, я не буду дивитися серіал, зараз не буду залипати в телефон, в мене ще приставки є, не буду грати в приставку, от зараз сяду, от сяду і почитаю. Це ж ціла подія, сісти і почитати. Ну, Так, так. мені, типу, прям сісти і почитати. От. І дуже важко себе заставити, бо хтось не пише, хтось тебе відволікає весь час. Собі якусь справу можна придумати. І, коротше, весь час відкладуєш. Я тому вирішив читати на телефоні і уривати час де завгодно. Їду в метро, читаю, їду в таксі, читаю, їду кудись в поїзді, читаю на телефоні. І от повернулося оце якесь підліткове відчуття, і я прям з таким кайфом читаю це фентезі. Ой, мені так заходить. Я, знаєш, мені не хочеться читати про роботу, мені не хочеться читати про маркетинг, SMM, там, чи якусь книжку про успіхи там, Багатьох людей. ну, інших людей. Типа, знаєш, от є там про Apple книжки, там Так, про так. історію Nike, Adidas, і всі такі радять, що, типа, любому поважаючому себе бізнесмену, типа, потрібно це прочитати. Багато так кажуть людей. Ні, ну От, про історію Найку можна почитати. Ні, я нічого проти Продавець не маю. обуви. Та-та-та-та. Класна книжка. От, я думаю, що я дійду до цього. Просто спочатку я вирішив повернути оце відчуття бажання читати. Бо в мене дуже багато паперових книжок. Я коли їжджу кудись в поїздки і бачу якусь круту книжку, про яку давно чув там, чи вона мені радили, чи я сам хотів її прочитати, я купляю її зазвичай. У мене є невеличка бібліотека непрочитаних книжок, які вже збираються стопкою такою. І я ще так поставив цю стопку, що я коли по квартирі ходжу, вона завжди коло мене. Ну, тобто я бачу її. І завжди моє око падає на цю стопку, і я такий: сука, я знову не читав. А я слухаю аудіокнижки. Та, ти казав. Ну, блін, от заставити себе слухати. Ну, Ну, це. надо, ну, займатися чим-то і Ну, слухати. зосередженість, я про зосередженість, точніше. То потрібно бути дуже зосередженим, коли читаєш аудіокнижку. Бо коли ти слухаєш підкаст, якщо ти щось пропустив, ну, блін, не так страшно. Бо це, типа, розмова людей, ти ніби з ними в одній компанії знаходишся. Якщо ти відійшов і там не почув частину розмови, типа, нічого страшного, ти повертаєшся в розмову, вона тече собі, і ти просто повертаєшся до неї. От. А з книжкою вже не так. Ти можеш щось пропустити і такий: так, я вже не розумію, що це за людина і що сталося. Ну так, ну в мене там якась прогулянка з собакою, там тренування в спортзалі, мою посуд. От в ці моменти я слухаю і зосереджуюсь. Блін, Мене нічого не відволікає. ми в якомусь підкасті вже Так. про це говорили. Я думаю, що мені варто буде спробувати. Я от зараз думаю, потихеньку доб'ю на телефоні, ну, тож в електронному виді. І треба буде щось спробувати. І, певно, треба буде щось спробувати знайоме, але те, що я давно не перечитував. Знаєш, якусь таку улюблену там книженцію, щоб влитися в це русло. Я ж розумію, що дуже важливо правильно диктора, ну, Так, підібрати, дуже щоб. важливо, хто читає. Тому що є такі, що невозможно слухати. От, тому треба. Коротше, це, знаєш, це вже виглядає як цілий якийсь процес, до якого треба прям підготуватися. Що там в Харкові? Дощ? Та. Тільки що прийшов ливень, вже скінчився. Я просто всі вікна позакривав, щоб він не мішав нашому запису. Але зараз дивлюся, що закінчився вже. О, тому я зараз, як то, ми з тобою допишемо і вже буду вибиратися кудись на люди. Мені ще на пошту треба. Так що. Ще, в мене ще є робочі процеси. Мене зранку теж писали з Миколаєва, що теж дощ, тут погода якісна, но як в Карпатах, за день може
всяка бути. Може бути сонце, може бути дощ, може бути 10 градусів, що зранку сьогодні було. Вдягаєш теплі речі, виходиш на вулицю, а там тепло. Вночі, певно, взагалі холодно. Ні, от зараз я в футболці, мені хорошо, гарно, ні холодно, ні жарко, ні спекотно, дуже якісний клімат, як на мене, а жінка говорить, що їй душно. Є таке, що ти вроді чистий, а потієш, як будто, блядь, грязний весь. Ну, якась така, знаєш, вийшов на вулицю, пройшовся і мокрий. Блін, ну в горах своя там атмосфера, певно. Я давно не був, треба якось відчути це заново. Ні, мені тут подобається. І якраз як казати, ми інші рази галопом, якби, да, тобто якісь місце побачили і їдемо далі. А зараз тупо відпочиваємо. Ні куди, ні тороп, ні як не торопимося. Ну, без спішки, я зрозумів. Так, без спішки, чисто зранку там просинаєшся. Попрацював, я працюю тут. Випив чаю. Я з вечора замовляю собі сніданок. Говорю Марії, що мені треба приготувати. От. Спускаюся в бісідку. Снідаю. Нікого крім мене немає. Всі сплять. А, ну ти ж взагалі ж там рання пташка. Я просинаюся о 5 ранку. Як то, з першими коготами, так? Щось... Ні, раніше. Я просинаюся, півні потім вже співають. А як гуцули називають півню? Півні чи когут? А не спілкувалися з цього приводу з ними. Просто це в них на Західній Україні, ну, мій дід називав когут чи когут. Ні, певно, когут, правильно. Ну, це типу діалектне слово. От не півень, а когут. Можливо. Все може бути. Блін, мені дуже подобаються ці всякі слова, які там є. Пам'ятаєш, ми закінчували минулий підкаст про те, що є багато слів, які росіяни не розуміють. І, типу, смішно пограти. Я трохи думав про ці слова. Я, наприклад, от згадував там оцей, той самий когут. Є ще слово в них баняк і банячок. І це зовсім різні слова. Ну, як? Ну, баняк — це, типа, велика кастрюля, і в мене, типа, дід в баняку варив, типу, їсти худобі, там, свині їсти, там, чи ще щось. А банячок — це вже маленька така алюмінієва, як то, чашечка, з якої він там чай п'є. Це банячок. Нормально. От. І багато таких. Не велосипед, а ровер. Ровер? Тільки ровер. Так, ровер. Це діалектне слово, яке я розумію з німецької. Ага. Ну, ровер. Ну, в них багато такого, типу, що з німецькою, з польською, там, ще з якоюсь. Замість добре кажуть файдо. Файно. Файно є. От. Свариться на польській. Мій дід дуже обожнює слово курва. Ну, як я розумію, поляки взагалі курва кажуть через слово, як у нас деякі всякі гопніки блядькають через слово.
Нехто, курва, курва. От. Тут багато польських продуктів. А, та само собою, я думаю. Та, ну, границя рядом. Я там, я коли приїжджаю, там дофіга всього такого. Та ще й контрабасу так. куча, так що. Там можна і побутова хімія, і все, що завгодно. І секунди. Там бізнес, як то, цвіте і пахне, але він чомусь все одно має якийсь такий, як то. Типа, я не хочу ніяк це, знаєш, якось обідати, просто є якийсь легкий провінціальний наліт в цьому. Не знаю, як це так пояснити. Є якийсь, типа, розмах такий, що, знаєш, блін, важко пояснити. Ну, для мене є якісь відчуття, є якась провінційність, знаєш, що вони, типа, ну, тобто, наприклад, то, що там, де ти знаходишся, є сайт навіть, то в більшості це якісь невеликі магазинчики або базари, або ще щось. Тобто там маленькі магазинчики навіть краще виживають, ніж супермаркети. Тобто якщо зараз, наприклад, в Харкові на базар піти, це ціла якась, я не знаю, подія. Ще й підеш, і потім такий будеш ходити, думаєш, блін, та тут дорожче, що мене обманути можуть, чи ще щось. То там, наоборот, всі тільки на базарах і скупляються. Ну, От. либо вот в таких магазинчиках. Ну, і дуже багато фермерських хазяйств, які самі щось роблять. Ну, тому краще піти в м'ясний магазин фермерський якийсь, ніж там в сільпо купляти м'ясо. Ну, Яремче, тут дуже багато туристів. Місцеве населення тут 8 тисяч. На всю Яремчу 8 тисяч корінних жителів. А все остальне, все інше – це приїжджі. І в цих магазинчиках, лавках я скільки не посещав їх, везде взагалі та російська мова. Ну, приїжджі, як місцеві жителі не скупляються в цих магазинах. Їх там і не видно. Я зрозумів. Ну, я думаю, там вже бізнес налажений. Хоча вони розуміють, то і годує. Ми вчора спілкувалися з теж гуцулами, з як з родиною цих гуцулів, у котрих ми живемо. Вчора було велике свято тут, ну, на Гуцульщині, так як вони дуже віруючі на рід. А вчора був яблучний спас. Та-та-та. І вони збираються днем, зранку всі йдуть до церкви, а ввечері з родинами, ну, вечерять, і нас позвали за стіл, ми вечеряли, спілкувалися, і нам как розказували, що ці продукти, якісь, наприклад, тунець в банках, тунець є в вакуумній упаковці, що одної жінки присилають з Англії такі ж банки, і вони виходять дорожче, ніж купляти тут. Угу. Якось так. І то, що польське млеко вкусніше, смачніше, ніж українське. Блін, я просто млеко взагалі не вживаю, навіть не знав про таке. Я
на ніч п'ю казеїн і розбавляю його на млеке. На млеке. На молодці. І тому покупаю. Тут п'ю польське. Блін, ну то в тебе там атмосфера. Собаки. Та, тут ходять туди-сюди. От. І от зараз іде якийсь гуцул, тащить на себе телегу. О, до речі, телега задав. Також мій дідусь, вони називають це фіра. Фіра? Фіра, в яку, фіра, ага. Яку запрягають там коника. Ну, тут щоб чоловік проїхатися на... замість коника йде. Клас. Я думаю, що в нас цей підкаст вийде, певно, трохи коротше, ніж зазвичай. Так. Ну, дуже складніше мене, наприклад, щось цікаве розказати, так як дуже урізано мій лексикон. Слишком мало слів я знаю і не можу ними гарно пользуватися, що ли, якось так. То есть я можу розмовляти в закладах, в магазинах, щось запитати на вулиці, а так піздеть, як я говорю по-русски, много всього. Ну, поки... Ну, нічого, складно. Усе з часом. Ти стараєшся, пробуєш. Ну, зараз, як я розумію, ти переписку переводиш на мову, тому все прийде, все прийде. Зараз так. Я, ну, в мене по як, умовчанню, замовчанню стоїть українська розкладка на всіх пристроях. І по умовчанню я намагаюсь писати українською. А, так як по праці в мене все українською мовою текстовою. І також всі, ну не всі, но більшість голосових чатів українською мовою. Но так зробив я сам. Я от все не можу поки що якось. Ну, не то, що. Я не можу сказати, що мені важко. Я просто якось, знаєш, от є якась звичка все одно, і вона, типу, превалює. Я, наприклад, вчора ввечері писав анонс з приводу там, сьогодні там мікстуру для бороди запостив. Я вже навіть не подумав про те, що, знаєш, типу, та міг би і на українській написати. Я швиденько написав все, що думав про російський, запостив ранком. А потім такий думаю, блін, а як краще зараз робити? Повністю вести Інстаграм на український чи дублювати? Але на двох мовах це ж два рази більше тексту. Не знаю, як краще зробити. Бо в мене немає якоїсь такої позиції, типу, що я український виробник, але тільки на російській мові. Ну, в мене немає ніякої такої, знаєш, позиції, яку б я якось відстоював. Я просто такий, ну, я в Харкові, Харків, типу, російськомовний, і я писав по-російськи. І такий, от. Не знаю, коротше, ну, я зараз ще роздумовую. Я знаю, що з'явився там закон про те, що, типу, щоб всі сайти були на рідній мові, щоб Інстаграм вівся, якщо це бізнес-аккаунти на мові. І нічого проти не маю, просто, знаєш, якось чомусь важко переключитися, не знаю, причина, певно, якась в мені, чи може в оточенні, фіг його знає, немає якоїсь жорсткої причини, от. Ні, ну... але я зараз, ага. Ну, як можна помітити, що зараз от інструкції, наприклад, для бороди приїхали до тебе на українській мові. Угу. Ну, для мене це принципова позиція, яку я зробив для себе останній час, що це дуже
як сказати, коли я перейшов на українську мову в своєму власному бізнесі, то це стало виглядати як якийсь лакмус, якийсь кардинально отморожений російськомовний хлоп відмовились від мене. І це кайф, то що мені не потрібно їх вичисляти. От. А більша частина клієнтів, покупців додалися до, ну, проявили якусь увагу до моєго бізнесу, і я скоріше обрел більше кількість цікавих, наверное, гарних клієнтів, з якими мені дуже більш комфортно. І коли я, ну, іду цим шляхом, мені самому кайфно, тому що мені, ну, немає ніякого бажання розмовляти російською, вести соцсети російською, так як я живу в цій країні, і, ну, мені здається, що коли кожен з нас перейде на рідну мову, то це буде важливим шагом на шляху розвитку незалежності країни. І це бачать люди, які думають також. А ці люди, які також не думають, вони мені не потрібні. І я готов з легкістю розставатися з такими покупцями і приобретати, ну, гарних споживачів, або якось так. Ну, строїть вокруг себе гарну, патріотичну українське коло. Я зрозумів твою позицію. Просто розумієш, блін, у мене, знаєш, от я зараз буду просто казати якісь свої думки, які приходять мені в голову, тому що я ніколи дуже жорстоко не думав, ну, тобто, дивись, я живу в Україні, я люблю Україну, мені подобається Україна, і то, що я живу в Україні, це моє якесь це моє рішення, яке я прийняв сам. Тобто, я в минулого підкасті казав, що я ріс в Криму, тобто в мене були пропозиції, варіанти лишитися і в Криму, але я не захотів цього, я не захотів отримувати ніяких там документів чи ще щось. Я Україна, от, я отак вирішив. Але просто, знаєш, от існує нібито дуже якихось радикальних багато думок, як з нашого боку, так і з російськомовного боку, і я просто не підтримую цю радикальність. І, знаєш, в мене виникають такі питання. Ну, якщо людина розмовляє навіть, ну, по-російськи, ну, от вона так, ну, там родилася, може, на Харківщині, там, я не знаю, чи на Донбасі, але вона живе в Україні, але спілкується по-російськи. Ну, чому вона не може бути патріотом України? Я от про, от, знаєш, от про це. Ну, тобто, багато таких думок, більш радикальних і націоналістичних українських, вони ніби розділяють нас.
Ну так, історично так складувалося, що Україна завжди була поділена на лівий та правий берег між різними країнами. Ми не несемо відповідь за вчинки людей та якихось історичних осіб в минулому. Тобто ми зараз створюємо своє оточення. І я не бачу нічого поганого в тому, що якщо людина ну, спілкується, ну, є патріотом України, але спілкується по-російськи. Ну, це він не русський, він українець, просто він говорить на іншій мові. Ну, от в мене якась така позиція. І, знаєш, заставляти когось, ну, заставляти когось або, знаєш, казати комусь, що він більш гірший українець, ніж, наприклад, хтось інший, через те, що він говорить по-російськи, мені здається, якось неправильно. Ну, я знаєш, я в цьому, в мене немає якоїсь зараз чіткої позиції, я, знаєш, зараз говорю з точки зору гуманізму. Просто звичайного людських відносин та гуманізму. Тобто... Ну, тут же питання не в цьому, що він розмовляє російською, а в цьому, що він требує, щоб для нього писали російською і обслуговували його російською. От, я про це. Якщо ти живеш в цій країні, в котрій є своя рідна мова, чому тобі, ну, хтось там должен тебе обслуговувати на російській мові? А, то ні, я не з цієї точки зору казав. Якщо ти патріот України, розмовляєш російською мовою, то ти легко може обратитися в якийсь заклад, крамницю, і ти, ну, і україномовною, і ти все розумієш, і не будеш... Ну, ти знаєш, от, наприклад, ми ж казали про то саме Мукачево, там вони русини, та? Вони українці, але говорять на якомусь дивному суржику. Ну, дивно буде і казати там, ну, вчити їх, як говорити. Ну, я про, знаєш, якісь такі нюанси. Ну, тобто, я зрозумів так, про обслуговування і так далі. В Мукачево в меню російською мовою нічого не написано. А, ні, я зараз не про обслуговування казав. Я зараз казав більш про взаємовідносини між людьми. Тобто, я нічого проти не маю, якщо вся документація, ні, а це вже так і є, все буде по-українськи. Розмовляємо про перехід... бізнес-аккаунтів на мову. А, ну це та, це та. Я цю що я зрозумів. Воно виглядає як ніякий лакмус. Тобі ж, хто вийобується, той нам не потрібен. Ні, ну я точно не вийобуюсь, як бачиш, мене не, ну, я нормально спілкуюсь, тому. І я, знаєш, як, ну, певно, може, в мене є якісь, як то, якісь такі остаточні якісь прояви. Хер його знає. Просто я знаєш, я коли в спілкуванні з тими ж самими клієнтами, я просто за банальну вічливість. Мені пишуть по-англійськи, відповідаю по-англійськи. Пишуть, от у мене був прикол на Фейсбуці, пишуть мені по-іспанськи, я no per que, ну, я не розумію, кажу English, please, Russian, or Ukrainian. Ну, тобто, мені пише клієнт на російській мові в Інстаграмі, якщо він вічливо пише, там, здравствуйте, я хочу зробити заказ, я відповідаю йому по-російськи. Якщо... Але зараз, звичайно, у мене більшість україномовних клієнтів, вони пишуть, вітаю, хочу зробити замовлення, я само собою відповідаю по-українськи. Ну, от, ну все. От. Тому, певно, мені треба якось посидіти, подумати, правильно, на свою позицію. Бо я завжди, знаєш, жив такі якісь гуманістичні парадигмі, що ми просто маємо жити в мирі, злагоді та знаходити компроміси. І я не про політику, а просто між собою. Якщо якась людина неадекватна, вона, звичайно, йде нахрен. От, бо неадекватів хватає з обох боків. Ну, я про таке. Ну, в мене на цей рахунок своя думка. Мене... Я з тобою не сперечаюся зараз, я просто, знаєш, розмірковую. З іншого боку, хтось скаже, сам москаль мову то тільки вивчає, а вже вийобується. Але, ну, це моя думка, я... мій шлях,
я вивчу мову, я буду жити тут. І для мене, ну, дві мови для бізнесу достатньо. Це українська мова і це англійська мова. А росіян я не обслуговую, я не продаю нічого в Росію. Тому, хто хоче щось придбати, вони, звичайно, можуть обратитися до мене українською мовою. Або приїхати якось в гості. Так. Або приїхати в гості і поспілкуватися російською. Так як в моїй лавці я можу много чого розказати російською мовою. Так як українську, ну, я ще не зможу розказати настільки смачніше і цікавіше, ніж російською. Ну, то діло часу. Та тільки справа часу. Бач, справа, ну, часу, знаєш... і я дуже хочу, щоб там, наприклад, через рік я вже розмовляв українською в своїй лавці з покупцями, з клієнтами, і щоб їм дуже подобалося зі мною розмовляти. Їм, ну, от якось так, щоб все було добре, гарно. Ну, так і буде, я думаю. Ну... Просто, знаєш, кожен по-різному приходить до цього, і з різних причин люди переходять там, і, знаєш, головне, як-то, просто подумати і, як-то, прийняти якусь позицію, яка буде відображати твій особистий світогляд. Тому що мені, знаєш, мені також не дуже подобається, якщо хтось це просто робить, як-то, з точки зору якихось модних віянь або тенденцій. Ну, знаєш, як... зараз... став забувати слова. Як російські, так і українські. Це вже... похилий вік. Ладно. Кажи мені от що. Так. Слідуючий подкаст ми будемо писати російською мовою, це українською, але ми запитаємо у слухачів. Давай запитаємо у слухачів, просто бачиш, ну, без всякого, але тобі трохи важкувато. Так, я це розумію, і слухачам може бути це важкувато. Їм, можливо, може ми будемо бути робити скучно, що ми так вже годину спілкуємось, а ні о чому особливому ні поговорили. Ну, дивись, можна спитати, ну, я думаю, ми обов'язково спитаємо думку наших слухачів, подивимося, який буде фідбек. В мене була така ідея, можливо, ми будемо робити, як-то, типа, наприклад, декілька підкастів, наприклад, по-російськи виходить, потім якісь там, ну, наприклад, кожен третій, кожен четвертий буде на українській мові. От. Це буде і для тебе практика, і для мене практика, тому що як би я жваво зараз не розмовляв, я стопудово зробив кучу помилок, неправильних наголосів та що завгодно. Я думаю, що можна якусь зробити, типу, ну, словний графік якийсь. Добре. Можна так якось спробувати. Наприклад, зараз був 8-й підкаст на українській мові. Наступний не обов'язково на мові. Наступний можна по-російськи, там можуть зробити 10-й, 11-й, там, 12-й. Коротше, як вийде. Якось чередувати просто і підписувати, що там. Оце кожен там якийсь третій, четвертий, п'ятий на мові. І людина буде розуміти, ну, наш слухач буде розуміти, що він може бути трохи коротше, цей підкаст, трохи помаліший, з іншим темпом, може менш інформативний, але як би то не було, кому буде цікаво, той буде розуміти і послухає то, що йому цікаво. Так. Так, сонечко. Це тут
так з нами розмовляють. Що ні запитаєш, все. Так, так, сонечко, звичайно, сонечко. Так, дуже добре, сонечко. Так, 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 так. Дякую, сонечко. От. Ну що, будемо завершувати? Так, давай завершувати. Радий був тебе почути. О. Відкрив тебе з нового боку. Так. Що, тоді запитання до слухачів. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Сподобалося вам те, що ми намагаємося тут розмовляти українською мовою. Не сподобалося. Може, стоїть спробувати в одному подкасті використовувати як дві мови, наприклад, одну частину російської мови, другу частину в качестві практики української мови. Якось є якісь питання до нас, пишіть, будь ласка. Нам важен кожен ваш коментар. Ну що, залишилося ще передати привіти всім, хто в рейсі, і акробатам, певно. Акробатам обов'язково. Все. Дуже рад був тобі почути, слухати і взагалі. Навзаєм. Думаю, ми ще повторимо. Дякуємо. Дякуємо. До побачення. На все добре. Щиро дякую. Гарного дня, настрою і взагалі. На все добре.